Попри погіршення погодних умов, дорожні служби продовжують роботи, зокрема й на ділянці в селі Драгово Хуцького району. Про це повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. За його словами, цей відрізок автошляху загального користування місцевого значення О07-06-03 Синевир-Колучава-Буштино є частиною амбітного інфраструктурного проєкту «Мале Карпатське коло», мета якого – з'єднати ключові туристичні і гірськолижні локації одразу трьох областей – Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської єдиною дорогою. Його реалізація стала можливою завдяки ініціативі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Зараз підрядна організація відновлює полотно основи, яке втратило несучу здатність, прокопує кювети, влаштовує систему водовідведення. На цій ділянці вже відновили понад 3 кілометри автошляху.